Мої вітання, панове. З вами «Укравтоконтинент», програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників України. Дивіться у сьогоднішньому випуску. Багаторазовий дедлайн. В Україні завершується подання електронних анкет на участь в розподілі книжок ЄКМТ. Законодавчий довгобуд – ще один крок у напрямку європейських правил допуску до ринку перевезень. Завершується термін подання електронних анкет на участь у конкурсі для отримання багаторазових книжок ЄКМТ 2021 року. Такі анкети Міністерство інфраструктури прийматиме ще 3 дні, до 31 жовтня включно. При цьому право подавати анкети мають виключно ті перевізники, котрі попередньо, у вересні, уже направляли відповідні листи повідомлення. Прийом анкет відбувається виключно з електронних адрес, котрі були вказані перевізниками у їхніх листах повідомленнях. Надсилати їх потрібно у форматі Excel на адресу, що ви бачите на екрані. Еще раз напоминаю всем перевозчикам, что анкеты принимаются до 0 часов 31 октября. После этого анкеты приниматься не будут. Поэтому те, кто еще не подал анкеты, пожалуйста, поторопитесь, потому что чтобы потом не было поздно, да, и люди вдруг в последний момент не похватились, что они не успели подать анкету для участия в конкурсе ЕКМТ. Нагадаємо, що у вересні було подано понад 1900 заявок на участь у конкурсі. Відтак приблизно слід очікувати саме такої загальної кількості електронних анкет. Це більше, ніж було торік, хоча остаточних висновків стосовно потенційного розподілу багаторазових дозволів ЄКМТ робити ще зарано. Коли закінчиться прийом анкети, буде посчитано кількість компаній, але кількість компаній роль особо не грає, грає кількість все-таки ЄКМТ, кількість автомобілів, які буде подано на конкурс. От єдине, що можна сказати, що в цьому році у нас 3944 книжки ЕКМТ. Базовая квота остается той же 375, да, просто за счет того, что большее количество взято на евро шестых. В прошлом году у нас было 3900, в этом году 3944. Вот это будет где-то 1164 книжки евро шестых, и остальное количество будет евро пятым. А от якими будуть цьогорічні коефіцієнти, експерти поки що не беруться прогнозувати. ВАСМАП лише звертають увагу на дуже неквапливу роботу профільного міністерства на фінальному етапі підготовки документів, особливо тих, що безпосередньо стосуються саме багаторазових дозволів ЄКМТ. Хочу привести такий приклад, що, наприклад, один із останніх протоколів комісії ЄКМТ, комісія состоялась, наприклад, 31 августа, протокол був підписаний 20 октября. Тобто 50 днів підписувався протокол, причому протокол, який, ну, не несеться під собою особо якихось там грандіозних рішень. Учитывая, что мы вступаем в режим распределения ЕКМТ на 2021 год, такая затяжка с подписанием протоколов, ну, она смерти подобна. А ще ВАСМАП України нагадують перевізникам, після направлення електронної анкети вони мають отримати автоматичну відповідь із посиланням на веб-сервіс, де можна перевірити статус анкети і переконатися у тому, що її прийнято. У разі ж наявності якихось зауважень, отримати роз'яснення стосовно їхнього усунення. Часу залишилося мало, відтак баритися більше не варто. Тим часом в Україні також триває робота над запровадженням європейських правил допуску до ринку перевезень. Відповідний проєкт уже зажив слави такого собі законодавчого довгобуду, оскільки над ним працювало кілька складів як уряду, так і парламенту. І от нарешті у фахівців транспортної галузі зажевріла надія на швидке завершення цього тривалого процесу. Ми працювали досить непогано з Міністерством інфраструктури. Законопроєкт про впровадження допуску на ринок перевезень. Цей законопроект давно ми чекали, ми були би вдячні, щоб він запровадив допуски на внутрішній ринок, але домовленість є, що з моменту прийняття закону і опублікування це буде вимога для міжнародних перевезень, а через 2 роки вже для внутрішніх перевезень. Ми сподіваємося, що запровадження європейського підходу допуску до перевезень, вона все ж таки приведе до того, щоб на ринку перевезень буде порядок. Окрім цього, нещодавно завершилися узгодження щодо запровадження в Україні свідоцтв професійної компетентності водіїв. Нагадаємо, станом на сьогодні такий документ обов'язковий лише для тих міжнародників, котрі виконують перевезення за багаторазовими книжками ЄКМТ. Такою є норма підписаної 5 років тому Хартії якості. З 1 січня 2016 року вступила в дію, а з 1 січня 2018 року всі перевізники, які використовують багаторазові
ліцензії КМТ мають відповідати цій хартії якості. Одною з вимог є наявність відносно професійної компетентності водіїв. Наразі ми сподіваємося, що найближчим часом відповідний наказ буде виданий міністерством і заюстований Міністерством юстиції. А поки ця робота триває, міжнародні автопривізники не припиняють свою наполегливу діяльність. І на цьому ставимо крапку. До наступної зустрічі, панове, бувайте здорові, не забувайте підписуватися на наш канал.